А надалі будемо говорити про роботу Верховної Ради України. Із нами на телефонному зв'язку народна депутатка України Оксана Савчук. Пані Оксано, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, студія, і вітаю сьогодні всіх волонтерів, і дякую кожному за їхню працю. Ми доєднуємося до ваших привітань, і сьогодні ще й про волонтерську роботу будемо говорити, тому обов'язково залишайтесь на ТВ7+. Розпочнемо із постанови. Це заява Верховної Ради України щодо визнання російського режиму терористичним, а також нелегітимності перебування Російської Федерації в Організації Об'єднаних Націй. Ми вже зрозуміли, що, власне, ніякої Росії в ООН немає, власне, там є Радянський Союз, але вони під цією назвою і досі чомусь перебувають і в Радбезі ООН, і беруть участь в прийманні рішень. На ваш погляд, чи наважиться ООН все-таки виключити Росію? Ну, я сподіваюся, що нарешті, власне, це спрацює, тому що ми чудово розуміємо, що Росія зловживає сьогодні в Раді безпеки своїм правом вето, і не може країна, яка є агресором, яка є терористом, накладати, власне, право вето на безпеку не тільки Організації Об'єднаних Націй, але й на безпеку в цілому світі. Ось тому, дійсно, власне, сама заява Верховної Ради, вона констатує факти, все те, що сьогодні насправді відбувається. І ми просимо вжити найтерміновіших заходів. Ми визнаємо Російську Федерацію державою-спонсором тероризму і звертаємося до ООН. Сподіваємося, що все ж таки це відбудеться. Також була заява Верховної Ради України щодо енергетичного тероризму Російської Федерації. Розкажіть нам деталі цієї заяви. Що стосується енергетичного тероризму, дійсно, ця заява, під нею підписалося дуже багато депутатів. Вона має на своїй меті засудити, власне, цей підступний напад Російської Федерації на об'єкти енергетичної інфраструктури, на нищення об'єктів енергетичної інфраструктури, на те, що в сучасній системі координат світових не може бути таких нападів. Фактично, після того, коли Росія хотіла зробити все можливе для того, щоб пошантажувати світ ядерною зброєю, і цього не вдалося, то вони вжилися до шантажу, енергетичного шантажу. Тому Україна просить весь демократичний світ посилити спільно зусилля для того, щоб звільнити європейський континент від енергетичної залежності, яку спровокувала Російська Федерація. І ми звертаємося до міжнародних організацій з закликом всім консолідовано виступити проти обстрілів енергетичних систем нашої країни. І щоб це не тільки одна країна страждала в цьому, а щоб ця світова спільнота об'єдналася і, власне, довела до Росії те, що це є тероризм енергетичний. Тобто, фактично, ще раз ми дублюємо, до речі, наші тези, що в попередній заяві про те, що Росія є спонсором тероризму. Вони в цій заяві теж дублюються. І ми звертаємося як до Європарламенту, так і до НАТО також. Ну, власне, українці в цьому енергетичному тероризмі якось продовжують працювати, намагаються працювати, аби бізнес і економіка України теж працювала. І йшла мова у Верховній Раді теж про скасування оподаткування на генератори, які ввозяться на українську територію. Чи є там якісь успіхи? Дійсно, є в нас внесення змін щодо обмеження ПДВ і щодо завезення генераторів, щоб це питання відбувалося набагато доступніше, адже ви знаєте, що коли є великий попит на якісь певні товари, то відповідно вони зразу спричинюють до великого підвищення цих товарів. І тому Верховна Рада ці речі прийняла, тепер залишається єдине, щоб власне цей проект, який ми прийняли, він врегульовує ці всі питання, і тепер завіз генераторів через митницю має бути спрощеніший, і самі генератори мали би бути набагато дешевшими і доступнішими. Але крім того, ми ще звернулися до наших партнерів з тим, щоб по максимуму ці генератори нам надали як і допомогу. Тому що ми чудово розуміємо, що забезпечити всіх тим, щоб ми це купили,
це сьогодні дуже складно. Зараз, насправді, деякі міські ради прийняли рішення, що вони будуть відшкодовувати до 50% на генератори, які придбані як і фізичними, так і юридичними особами на території громад. Чи може це рішення стати обов'язковим для усіх громад, тобто аби воно було зазначене на законодавчому рівні? Ну, думаю, що наразі це буде виключно в певних громадах. Давайте ми скажемо, що сьогодні громади діляться на дві категорії. Це навіть на три. Це одна категорія громад, які сьогодні в зоні активних бойових дій, і вони, їхні бюджети місцеві дуже сильно постраждали. Фактично бізнес не працює, і багато людей не працює, тому їхні надходження до місцевих бюджетів є невеликі. Є категорії міст, громад, які все ж таки попросили, там, наприклад, на західній частині України, то все ж таки їхні бюджети наповнюються, і вони можуть собі більше дозволити, вони можуть купити більше генераторів, але в них в першу чергу стоїть питання, це є пункти обігріву людей. Наприклад, це можуть бути школи чи садки, чи пристосовані до цього приміщення, це є обов'язковість роботи лікарень, це є обов'язковість пологових, певних комунальних установ, які подають воду, ну, забезпечують базові речі. Тому і додаткова ініціатива, ви знаєте, яка є і в Києві, і у Львові, і в Івано-Франківську. Я знаю, що мери міст запропонували передавати генератори, наприклад, ОСББ чи іншим людям, які в себе вдома влаштують ці пункти, наприклад, для хоча б для власних під'їздів і дворів. Також для бізнесу, якщо бізнес буде не просто працювати, але на території свого власне ведення бізнесу, своїх офісів мати пункти обігріву для людей. Тому я думаю, що це буде і надалі у вигляді того, що кожна міська рада буде дивитись на свій фінансовий стан, і в разі своїх можливостей кожного будуть різні підходи до цієї ситуації. Власне, ми говорили на початку з вами про волонтерів, які сьогодні відзначають своє професійне свято, якщо ми можемо так сказати, хоч і це професія за покликом душі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який спрощує реєстрацію волонтерів. В чому його суть? Чи насправді дійсно для волонтерів він допоможе спростити їхню і так непросту роботу? Дивіться, дійсно, цей законопроект ми прийняли 2 тижні тому. Тут дуже важливо, щоб кожен волонтер зрозумів, що він може зареєструватися в себе на місці, в тому місці, де він перебуває, в регіональному відділенні податкової, у безкоштовно в базу волонтерів, і внести туди свою картку. Ви знаєте, що дуже багато коштів сьогодні надходить на особисті картки волонтерів їхні, і для того, щоб потім в майбутньому спростити ці перевірки з правоохоронними органами, для того, щоб не було до них жодних запитань, я все ж таки раджу більшості волонтерів пройти ці безкоштовні реєстрації на базах, і оскільки це допоможе їм в майбутньому позбутися певних, знаєте, таких перевірок, тому що все одно війна війною, але бюрократія документальна, вона існує і в армії, і сьогодні вона існує в волонтерстві, і в міських радах, і на митниці, і правоохоронні органи теж це все контролюють. Ви знаєте, дуже багато фондів сьогодні є перед перевіркою. І, звичайно, що я переконана, що інколи ці перевірки заважають і роботі, тому що в нас є такий випадок, що поки перевіряють, то вкрай необхідніші пікапи стоять заморожені тут під арештом, замість того, щоб працювати на фронті. Тому, звичайно, що вклад волонтерів сьогодні дуже великий. Звичайно, що хочеться спростити їм ці можливі речі, які можливо. І саме тому цей закон, він більше для того, щоб захистити волонтерів, для того, щоб дати їм більше прав, і для того, щоб до них було поменше претензій в майбутньому. Повернемося до постанов. Також була постанова про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України із питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, в установах та в організаціях Національної академії аграрних наук України. Наскільки необхідним було створення цієї тимчасової слідчої комісії і за що вона, власне, буде відповідати? Дійсно, в нас створилася тимчасова слідча комісія з 10 представників. Головою, ініціатором є народний депутат від «Слуги народу» Гунько Анатолій.
вона в першу чергу стосується розслідування фактів корупції на державних підприємствах, також на державних установах, що перебувають у відданні Національної академії аграрних наук. На думку народних депутатів, власне, керівництво Національної академії аграрних наук неефективно використовує кошти державного бюджету, неефективно управляє об'єктами державної власності. І дуже багато з цим пов'язано у сфері використання земель сільськогосподарського призначення, які саме перебувають у власності академії, але офіційно. А натомість неофіційно ними розпоряджаються інші люди, держава від цього нічого не отримує. І саме завдяки тому, щоб розібратися з певними ситуаціями, щоб зібрати цю інформацію, зібрати всі докази, була створена ця тимчасова слідча комісія, і вона буде перевіряти загалом Національну академію аграрних наук. І це лише вам додам, що це дійсно питань до академії завжди було дуже багато, і сподіваємося, що ця комісія, вона дійсно буде розслідувати об'єктивно всі ці справи, які зараз там відбуваються, і якщо є винні, то вони нам будуть його, власне, ми їх будемо бачити, а власне саме підсумки ТСК є підставою для правоохоронних органів після цього навіть вживати певні слідчі дії. Щодо законів, закон про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо підтримки позичальників, майно яких було знищено або зазнало пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Якою буде ця підтримка і що потрібно робити людям, аби на неї звернутися? Який механізм дій? Дійсно, в нас є закон про підтримку людей, які втратили своє майно, які насправді мають би мати звертатися до держави. І в першу чергу це стосується житла. Наступне це стосується певного бізнесу. Ось, і як ми чудово розуміємо, що люди втратили все, і вони не завжди можуть це собі повернути. І вони повинні звернутися, і держава мала би їм допомогти. А є ще інше питання. Наприклад, питання, коли людина перед війною взяла кредит на житло, і цього житла вже не існує. Тобто ми розуміємо, що сьогодні теж держава має допомогти людині в тому, щоб вийти з цієї ситуації, оскільки ми розуміємо, що неможливо сплатити то, чого не існує. Таких питань є дуже багато. І, власне, тут дуже важливо, яка підзаконна процедура буде саме від міністерства, і саме від Кабінету міністрів, тому що дуже важливо, це є підзаконні акти. Дуже часто ми власне приймаємо певні дії, але закони, але підзаконні акти до самих же ж законів приймаються дуже довго. Така ж сама історія в нас по підзаконних актах сьогодні є, що стосується закону про повірте, навіть про ринок землі, то в нас немає всіх підзаконних актів. Тому тут дуже важливо механізми, які розробить сам Кабінет міністрів і зможе забезпечити людей в тих критичних ситуаціях, коли вони втратили своє майно. Пані Оксано, а якою є атмосфера у Верховній Раді України? Запитую, власне, тому, що там досі залишаються люди, які підтримували російську агресію. Це мова про народних депутатів від забороненої вже в Україні партії ОПЗЖ. Чи впливають вони якось на ті рішення, які зараз приймаються? Ну, дивіться, наскільки я можу розуміти, це є люди, які наразі підголосовують владі, тому що, дивіться, їм дозволено створити було депутатські групи. Щоб ви розуміли, депутатські групи вони створили з одної колишньої забороненої партії ОПЗЖ, створили дві групи – «Платформа за мир» і «Відновлення України». І в кожну з цих груп входять депутати, які… Дехто з них від початку агресії жодного разу не були в сесійній залі. Тобто вже 9 місяців вони не були на жодному засіданні. Тобто і вони далі вважаються легітимними в цих групах. Ну, я переконана, що це перше питання, це є питання політичної волі, в тому числі Офісу Президента, зробити справедливість у тому, щоб не дозволити ОПЗЖ і їхнім цим
в п'ятій колоні Москви почувати себе вільно в парламенті. Бо в перші місяці вони ще були, знаєте, такими, ще трошечки розглядалися, тихими, перечікували. Але зараз вони знову думають, що вони зможуть в цій країні перейти ці важкі часи, що вони зможуть перефарбуватися, кепку в другий бік перекрутити, зараз підголосувати щось і уникнути народної ілюстрації. Тому дуже важливо сьогодні ті законопроекти, про які ми говоримо, найбільше, як ви знаєте, ми постійно подалюємо тему, що стосується, власне, люстрації. І коли ми навіть приймали звернення щодо Росії як країни-терориста, то в всіх наших виступах ми зверталися про те, що потрібно вигнати з парламенту ОПЗЖ і провести люстрації. Є три варіанти, три закони, як ця люстрація має виглядати. Мій законопроект у квітні, який я зареєструвала, він каже, що має бути люстрація така, що ці люди взагалі не мають права балотуватися. Але не тільки ОПЗЖ, але партія регіонів, соціалісти, комуністи і ОПЗЖ в тому числі. Є альтернативний до цього законопроект, який каже, ні, тільки ОПЗЖ, а іншим давайте простимо. Є ще один законопроект, який каже, що вже сьогодні їх можна виключити тільки тому, що вони належали до забороненої проросійської партії. Тобто варіантів до ситуації є багато. Головне бачення і політична воля все ж таки більшості Офісу Президента здійснити всі необхідні дії, щоб п'ятої колони Москви ОПЗЖ не було не тільки в цьому парламенті, але і в всіх наступних парламентах і радах після перемоги. Зараз чи ви бачите сигнали до того, що буде така політична воля? Ну, ви знаєте, обнадійливі новини, які ми почули в п'ятницю зранку, це, ну, точніше, в четвер вечором по РНБО. Я сподіваюся, що це все ж таки буде доведено до кінця. Перше, це є доручення Кабінету міністрів розробити законопроект про заборону Московського патріархату. Це доручення, власне, президента. Правда, дано двохмісячний термін. Від себе додам, як людина, яка зареєструвала цей законопроект про заборону ще у березні. Мій законопроект був одним, ну, фактично перший у Раді, і він, ну, чіткий був і прямий, і там чітко написано про те все фактично, що сказав президент. Крім того, я є співавтором ще одного законопроекту, який зареєстрований нещодавно. І там його зареєстрували депутати з різних фракцій, де ми ширше теж розписуємо механізм заборони Московського патріархату. Тому чи потрібно 2 місяці? Ну, повірте, я переконана, що достатньо 2-3 тижнів для того, щоб уже зареєструвати, якщо так хоче президент, щоб це був законопроект там від нього чи від Кабінету міністрів, ну, нехай. То достатньо, тому що нового вже ніхто нічого не придумає. Ми вже все написали, все, що потрібно. Тепер треба тільки це зробити. Це перше, тому ми все ж таки тут тримаємо руку на пульсі і розуміємо, що цей законопроект, який готується, він мусить бути такий, який потім не буде оскаржений в судах, і він буде правильний, і він спрацює не як популізм, а як ефективний механізм дійсної заборони. І друге, це, що стосується люстрації, це я вже дещо про це вам сказала, це петиція, направлена до спікера, де просить розглянути петицію, а петиція говорить про люстрацію. Тобто, фактично, це ті речі, про які я говорила в березні і в квітні. І повірте, якби ми вже їх прийняли тоді, то ми б вже багато чого змогли зробити на покращення внутрішньої ситуації, оскільки люди не готові терпіти і прощати. Така ж сама була історія з колаборантами. Я пам'ятаю, у 2019 році, коли я зареєструвала законопроект про колаборацію, то тоді в парламенті казали мені не на часі. Взагалі дуже багато наших стратегічних законів, коли кажуть не на часі, проходить рік, може навіть півроку, і потім всі знову ж таки до наших ідей повертаються, які в тому числі Свобода дуже часто говорить, яку я представляю. І вони просто потім розуміють, що все одно потрібно до цих речей повертатися і їх приймати, тому що це виклики суспільства, які треба долати.
А на ваш погляд, пані Оксано, зараз ми стежимо за обшуками Служби безпеки України в УПЦ Московського патріархату, і ці обшуки в різних регіонах України під час нашої з вами розмови на Полтавщині. Ваш законопроєкт дійсно ще з березня є. Чому тільки зараз прийшли до цього рішення, такий довгий період часу? Ну, я бачу тут декілька варіантів. Перший варіант – це радники президента на початку війни. Нікому не секрет, що одним з перших, хто тормозив, це була Служба безпеки, яка не отримала офіційних завдань щодо слідчих дій, щодо перевірок, масових звернень про колаборацію попів з Московського патріархату. Сам Іван Баканов, який керував на той момент Службою безпеки, гордо розповідав, що він прихожанин Московського патріархату. Інші ж радники президента з питань релігії робили все для того, щоб нав'язати думку, що це не є проблема, що туди не потрібно втручатися, а давайте закриємо на це очі. Насправді роками при державній владі було велике лобі саме Московського патріархату. Але якби не війна, то це лобі далі би продовжувало спокійно висмоктувати з держави великі суми коштів, з бізнесу. Ми чудово просто, якщо починаємо зараз бачити, як живуть всередині, яких розкошах і хоромах ці священники, то ми розуміємо, що це точно не за кошти прихожан, у них це все відбувається. Це є фінансування бізнесу, це є фінансування в тому числі російського бізнесу, який зроблений на крові, на кулях. Це є ідейна пропаганда. Тобто це дійсно роками проводилася ідейна пропаганда і промивання мізків наших громадян. Тому, коли ми говорили, що це треба зробити, повірте, голоси у березні, коли я зареєструвала законопроект, знайшлися би. Тоді депутати голосували все практично. Я би хотіла побачити того депутата, який би сказав, що він за це не проголосує. Таких, я думаю, що дехто би просто навіть проголосував, бо він би боявся цього осуду. Тому сьогодні дійсно ситуація трошечки інакша. Тому тут вже треба буде декого, як то кажуть, перегинати, декого переконувати, тому що вже пройшов певний період. Але саме оці обшуки, які робить Служба безпеки, це тому, що їм нарешті дали, як то кажуть, команду почати проводити ці дії слідчі, почати шукати докази і взагалі робити все можливе для того, щоб дискредитувати і показати реальне обличчя цієї церкви для суспільства. Тобто, хоч це така, знаєте, для мене, я сподіваюся, що це добра підготовка перед прийняттям закону. А те, що закон мусить бути, насправді вже нарешті усвідомили і у вищих колах влади, тому що саме питання по собі, знаєте, не розсмокчиться. Мусить бути закон. Дякуємо, пані Оксано, що доєдналась до нашого етеру. І нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку була народна депутатка України Оксана Савчук.